Отримати необхідну інформацію про вакансії у Збройних силах України, Національній гвардії та Державній прикордонній службі України мукачівці зможуть у Центрі рекрутингу української армії. Метою Центрів рекрутингу української армії є надати людям можливість обрати собі місце, посаду, військову частину у Силах оборони України. Фактично ми створюємо мережу таких центрів, щоб максимально бути близьким до людей, і щоб люди могли фізично прийти і поспілкуватися, задати всі необхідні питання. Відповідно, мета – це, звичайно, комплектування армії людьми, а фактично мова йде про те, щоб надати людям можливість реалізувати себе, добровольцям, людям мотивованим, людям, які самі йдуть в армію, для того, щоб захищати батьківщину, знайти своє місце. Рекрутинговий центр розташований у приміщенні ЦНАПу. Тут громадяни можуть отримати інформацію та консультацію щодо служби у силах оборони та за бажанням рекрутуватися на обрану військову посаду і частину. За допомогою цього центру небайдужим, мотивованим громадянам будемо допомагати знайти себе в українській армії, які наші дівчата, наші спеціалісти допоможуть пояснять, допоможуть, розкажуть про різні напрямки, різні вакансії в тих чи інших бойових частинах. У центрах рекрутингу не роздають повісток. Тут громадян консультують фахівці. Вони допоможуть кандидатам обрати вакансії, які відповідають їхньому цивільному досвіду. Згідно наших, як кажуть, обов'язків, ми будемо допомагати всім жителям міста Мукачево, всім переселенцям, всім людям від 18 до 60 років, яка є вікова категорія, ви знаєте, які потрібні у Збройних силах України. Значить, ми їх, знаєте, як трошечки так, як оберігаємо. Вони навіть ті, що отримали повістки, навіть одну, навіть ті дві повістки, вони приходять до нас без всякого там страху. Ми їм порекомендуємо, ми їм запропонуємо вакансію по їхній, по їхньому фаху. Пан Іван став першим відвідувачем центру рекрутингу. Чоловік каже, прийшов дізнатися, які вакансії потребують заміщення. Повістки не отримував, але маю бажання піти. Прийшли сюди, хотів поцікавитися, який принцип отримання даних документів, реєстрації. Людина, яка добровільно вирішила долучитися до оборони держави, може самостійно обрати посаду та військову частину, каже Олексій Бежевець. Звісно, що найбільш гостра потреба на сьогодні є в тих частинах, які перебувають безпосередньо на вістрі оборони. Тобто це ті військові організми, бригади, які приймають безпосередню участь в захисті батьківщини. Тим не менш, ну і звичайно, що це посади, які пов'язані з веденням бойових дій. Так? Тобто це будь-які оператори усіх видів озброєння, стрільці, механіки, водії, навідники і все, що з цим пов'язане. Тим не менше, усі ці воюючі частини, звісно, потребують забезпечення. До центру людина може приходити декілька разів та дізнаватися інформацію про вакансію. За бажання може залишати чи не залишати свої дані. Фахівці наголошують, цей сервіс консультативний. Тут пропонують широкий спектр вакансій – від бойових до тилових посад, як для чоловіків, так і для жінок. Важливий момент. Тут ми не перевіряємо жодних документів, незважаючи на те, що це центр надання адміністративних послуг, і наш центр рекрутингу саме в цьому приміщенні знаходиться. Тут надається консультації і допомога людям, щоб людина могла себе знайти. Відповідно, документи тут не перевіряються і фактично можна нічого на цьому етапі не брати. Туди можна прийти, поцікавитися, взяти інформацію. Якщо є бажання і вже згода поспілкуватися, можна, не розкриваючи своє справжнє ім'я навіть. Центр рекрутингу української армії співпрацює з військовими частинами та прикордонними загонами. Бажаючи отримати інформацію про вакантні посади, можуть отримати цю інформацію через сайти пошуку роботи, через зовнішню рекламу, яка у нас розміщена по Закарпатській області, а також звернутися саме до відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону або в центр військового рекрутингу, який створений на базі ЦНАПу міста Мукачево. Наразі є можливість укладати як строкові контракти, так і контракти до оголошення демобілізації.